У новий навчальний рік із дірявим дахом. В селі Балаклея на Смілянщині школа у жахливому стані. Під час сильних злив доводиться навіть підставляти відра. Нині ж через підвищену вологість стіни вкрились пліснявою. Як у таких умовах за два тижні вчитимуться діти, цікавились мої колеги. Дах у Балаклеївській школі номер 1 імені Євгенії Гуглі востаннє капітально ремонтувався 9 років тому. Далі, за браком фінансування, працівники закладу латали дірки власними силами. Але ж за цей час покриття на покрівлі значно зіпсувалося. Вже 3 роки, як почали бити на сполох і стукати в усі двері, із болем розповідає директор школи Неля Дорошкіна. Наша школа, наша адміністрація зверталася до районного відділу освіти. Ось і просили, писали відношення про те, що нам потрібно негайно робити дах, через те, що в нас катастрофічне положення, особливо в цьому році. На їх звернення відразу відреагувала Смілянська районна рада. У бюджеті району було винайдено 500 тисяч гривень на заміну покрівлі над одним із корпусів школи. Але депутати одразу визначилися, що потрібно не ремонтувати, а робити реконструкцію даху на шатрове накриття. Це ефективніше і надовго вирішить проблему. Підрядник знайшовся, але доки виготовляли проект, вже й зима прийшла. Відклали роботи на весну. Але й тут не склалося, як гадалося, розповідає директор школи. Віртуально вони розпочали цю роботу, обіцяли, що будуть робити, приїжджали, все. Але цього не відбулося. Прийшла весна, ось і після цього, думаємо, що будуть робити. Приїхали в район, кажемо, де ж це наш підрядник, чому він не приступає до роботи, а підрядник уже не схотів. Сказав, що грошей мало, він зробив розрахунки і грошей мало. І ті кошти, які були виділені, там вже 30 спочатку відсотків цьому підряднику дається, вони були використані, як він казав, на матеріал. І на проєктну документацію. Одразу і дирекція школи, і депутати райради почали бити на сполох, на що витратив кошти підрядник. Але ні деревини, ні металоконструкції, які він нібито закупив, ніхто й в очі не бачив. В результаті тривалих дискусій з районним відділом освіти у заклад бруски таки завезли і склали у спортивному залі. Він дуже-дуже був сирий, вологий наскільки, що його ми заносили, з нього, можна сказати, капала хвоя, живиця капала. Ми переклали так, як це необхідно, змили з нього всю тирсу, щоб воно менше портилось, псувався менше матеріал. Але це ж не сушилка, сушарня, де воно може висохнути нормально. Наразі ці дошки вже почали псуватися і вкриватися пліснявою та грибком. Незважаючи на щоденне провітрювання, специфічний запах відчувається і в повітрі. Це дуже хвилює батьків-школярів, адже їх дітям доведеться дихати цим повітрям, а це, беззаперечно, шкодить здоров'ю. Я вчилася в цій школі. У нас тут завжди було чисто, завжди було красиво. А зараз я сама зайшла, я просто жахнулася. Батьки готові йти і далі, і в районну адміністрацію. Треба буде, ми і до президента дійдемо, для того, щоб нас почули. Капітальний ремонт даху у школі став справою номер один у закладі. Адже через постійні протікання значно пошкодили стелі класних кімнат та спортивного і актового залів. Якщо в класах та коридорі ще можна було підставити відра, коли йшов дощ або танув сніг, то в спортзалі разом із протіканням відпадають шматки стелі, обурюються батьки. А особливо, якщо врахувати те, що заклад єдиний в Смілянському районі обрали як інноваційний. Очікували, що будуть додаткові фінансові надходження на покращення матеріальної бази Балаклеївської школи, а навпаки натикаються на якісь незрозумілі протистояння. Смілянська районна рада весь цей час тримає руку на пульсі цієї ситуації. Намагаються контролювати процес пошуку добросовісного підрядника. І наприкінці липня виділили всю необхідну суму для реконструкції аварійної ділянки даху. У нас по Прозору пройшла одна київська фірма. Вони дали про себе дані, що вони сплачують повністю податки, що в них немає ніякої заборгованості. Ну, звідно ж, проходиться перевірка. Коли прийшла перевірка, вияснилося, що вони заборгували по податках. Вони не сплачують зовсім податки. Скажіть, будь ласка, на якій підставі я можу з ними підписати договір, якщо вони не сплачують податки? Тому у нас на сьогодні як такого підрядника немає. Чиновники зберігають спокій і обіцяють, що реконструкція даху за декілька місяців все ж буде зроблена. Наразі батькам та педагогічному колективу інноваційної школи замість того, щоб думати, як удосконалювати і осучаснювати свій заклад, доводиться неабияк хвилюватися, чи взагалі розпочнеться навчальний процес у цих стінах із початком нового навчального року.